Привіт, мене зовут Данило, і я веду свій екоблог з міста Запоріжжя. Знайомтесь з моїми друзями. Іван, Кирило, Ростислав та Ілюша. А це наш оператор Данило. І сьогодні ми будемо проводити відеоролик, як треба ухажувати за своєю країною. На Запоріжжі екологія дуже погана. В нас є більше, ніж 7 заводів робочих. А ось навіть пакетик валяється. Тут раніше був голуб'ятник. Дивіться, це пластик розчиняється. 500 років. Дивіться, ось це пакет. Тобто його треба вибрасувати. Дивіться, пачка сигарет. Мав ніколи цього не робити. Пластиковий стаканчик викидуємо. І ще два пластикових пакети. Ой, який пакет? Нічого собі, як багато. Всього лиш за декілька хвилин ми собирали стільки сміття. Так, з екологією у нас проблемки, але з друзями ми все зможемо. Нужно мити під тоненькою струмкою. Треба виключати світло. Щоб не викидувати банки з-під кефіру або йогурту, можна зробити з них годівницю. А зараз ми будемо вішати годівничку. А зараз ми будемо сипати корм для пташок. Що в нас тут в екосумці? Від моїх дідусів та бабусь ми допомагали виростити всі ці продукти. Так, і це все в нас було в екосумці. От яке названня має наша екосумка. Але ваша може бути другою. Щоб наша планета була зеленою та красивою, треба висаджувати кущі, квіти та дерева. Сьогодні ми будемо садити зелений лук. Лук зелений можна висаджувати цілий рік. Так, трохи розкладаємо, трохи, все потрохи. Так. І ось що в нас вийшло. І якщо ви хочете, щоб наша планета була чистою, то робіть все, як ми кажемо. Їжте зелений лук та будьте здорові!